У Голлівуді на Алеї Слави з'явилася імена зірка 74-річного актора Майкла Дугласа. Церемонія відбулася 6 листопада. На ній були присутні дружина Майкла Кетрін Зета-Джонс і його батько – легендарний актор Крік Дуглас. «Тато, те, що ти тут сьогодні, значить дуже багато для мене. Скажу просто від щирого серця, я так пишаюся, що я твій син», – сказав Дуглас своєму 102-річному батьку. Майкл Дуглас почав зніматися у кіно у 70-х роках. У числі його найвідоміших робіт – роман з Каменем, «Перлина Нілу», «Уолл-стріт», «Основний інстинкт» та «Ідеальне вбивство». До слова, Дуглас-молодший є володарем двох статуеток «Оскар».